Театрали Херсонського драматичного обзавелись прихильниками в Угорщині. Нещодавно трупа у складі 19 чоловік повернулась з гастролей. Збулась їх мрія – виставу «Понтій Пілат» показали на сцені театру «На воді» у місті Сарваш. Свіжими емоціями від поїздки за кордон артисти поділились із журналістами. Кажуть, найскладніше було виїхати. Гроші на дорогу довелось шукати самим. Реквізит, м'яко кажучи, тягли на собі. Декорацію нам угорці виготовляли, а реквізит і костюми ми везли з собою. В ручній кладі теж, щоб не оформляти якісь таможенні документи. Це було з одного боку важко, а з іншого ми от їхали до друзів і ніякі перепони не могли нас стримати. Ми не підвели ні свій театр, ні державу, тому що представляли театр на дуже високому рівні. Там був певні міждержавні зустрічі між Міністерством культури України, Міністерством культури Угорщини. Були присутні посли, посол України в Угорщині, і був широкий загал мистецький угорський. І наша вистава пройшла дуже потужно. Ми показали себе, показали Україну. Було приємно, що наші друзі з Угорщини нас підтримують. Яскрава та динамічна вистава викликала неймовірне захоплення в угорців. Олександр Книга згадує, як глядачі затамували подух та перестали шепотітись, коли через технічні проблеми на екрані завис переклад тексту. Пішов текст. Спочатку я ж він йшов нормально. Я так краєм ока не розумію угорську, але там якесь слово там я розумію, кілька слів там якісь. Десяток чи два десятка. Розумію, що все йде класно. І в один момент я дивлюся, що він просто зависає текст. Я дивлюся, що один і той же текст весь час, він не змінюється. А вистава йде. І в цей час я відчуваю спиною, як от глядач, знаєте, як він, от він напрягся, тому що він текст розуміє, що там щось висить вже довго, вони вже його прочитали давно, а там балакають. І така зразу тиша, моментально. І вони намагаються от дойти. Як то кажуть, у мистецтва немає бар'єрів, тому і мовний не став перешкодою у сприйнятті угорцями Понтія Пілата, зауважив заслужений артист України Сергій Кіяшко. Потужна енергетика просто підірвала глядацький зал. У мистецтва немає бар'єрів ніяких. І навіть цей мовний бар'єр, його просто не існувало, тому що була мова мистецтва. І ми пробили їх серця, і вони, це відчувається по оплесках, по цій енергетиці. Важко це якось пояснити, як це відбувається, але на емоційному рівні це було дуже потужно. Збираючись до Угорщини, херсонські артисти розуміли, що їдуть не просто на гастролі, а представляти на міжнародному рівні Україну. Саме тоді, коли наша держава відзначала День Незалежності, на сцені Угорського театру замайорів жовто-блакитний прапор та пролунав національний гімн у виконанні Ружени Рубльової. За границею все это чувствуешь гораздо сильнее, чем здесь у себя. Да. Здесь что-то нравится, что-то не нравится. Но когда ты находишься в чужой для тебя стране, ты в троекратном, наверное, размере ощущаешь себя патриотом своей страны. Не знаю, может быть, это повлияло на мое исполнение, но мне сказали огромное спасибо за исполнение нашего гимна, сказали, что такого исполнения они не слышали. Знаете, когда ты выходишь, у тебя дрожит все, на тебе дрожит все, и твои коллеги там за стеной слышат и чувствуют тебя. Вот это патриотизм, как по мне. У найближчих планах нові зустрічі з угорськими колегами. Вони проходитимуть вже на найвищому державному рівні. Будуть зустрічатись президенти наших держав. І до цього часу зараз будемо працювати над певними пропозиціями по співпраці між Україною і Угорщиною. І в мистецькій сфері теж. Готується Херсонський облмуздрамтеатр і до відкриття нового сезону. Він стартує 3, 4 та 5 жовтня театральним бенефісом народного артиста України Анатолія Толока, якому виповнюється 75 років. За прикладом Київського театру імені Франка, який ініціював благодійну акцію, на відкритті сезону збиратимуть кошти для постраждалих у зоні АТО. Віра Підлісна, В'ячеслав Гай, телеканал «Херсон плюс».